Вітаємо всіх, хто зараз нас дивиться. Слава Україні! Вітаюся разом з вами і також з нашим гостем у студії. Це Іван Юрійчук, заступник голови Державної служби якості освіти України. Вітаємо вас. Вітаю. Сьогодні будемо говорити про вашу структуру і зрештою з цього давайте і розпочнемо. Чим зараз займаєтеся, над чим працює Державна служба якості освіти України? Отакий непростий для України час. Дякую за питання. Державна служба якості освіти, мабуть, треба трішки сказати, а що це взагалі за така служба. Це орган влади у сфері освіти, який відповідає за реалізацію державної освітньої політики в частині забезпечення якості освіти. Можливо, звучить трішки абстрактно, але є конкретні процедури, які передбачені українським законодавством і які розкривають поняття якості освіти, і ми, власне, їх реалізуємо. Якщо коротко про це сказати, то я думаю, що особливо, якщо нас дивляться педагогічні працівники, то вони знають, що є така процедура, яка називається інституційний аудит. Це Державна служба якості освіти із залученням зовнішніх експертів, які є фахівцями у сфері освіти, які працюють в школах. І, власне, із залученням цих фахівців ми працюємо із школами. Працюємо наразі із школами, але маємо такі плани працювати із закладами дошкільної освіти, з закладами професійно-технічної, професійної освіти, із закладами позашкільної освіти. Ця процедура передбачає комплексне оцінювання освітніх і управлінських процесів у закладі освіти. Інша процедура, яка спрямована на конкретного вчителя, це сертифікація вчителів. Вчителі Франківщини також беруть участь у цій процедурі. У нас є успішні кейси, успішні приклади такої участі. Вчителі успішно проходять сертифікацію, отримують підвищення кваліфікації, отримують надбавку до заробітної плати, але найважливіше, вони отримують можливість ділитися своїм досвідом, отримують можливість трішечки перезавантажити діяльність вчителя, ну, зокрема, початкової школи. І ті речі, які передбачає новий стандарт, і професійний, і освітній стандарт, впроваджувати більш ефективно в життя. Також маємо ряд інших процедур. Це і контроль за дотриманням вимог законодавства у сфері освіти. Також здійснюємо контроль за веденням обліку дітей шкільного віку. Здійснюємо акредитацію освітньо-професійних програм закладів фахової передвищої освіти, це коледжі і технікуми. Ну і ряд інших таких цікавих процедур ми забезпечуємо. У цей час, у час війни, у час коронавірусу, як вам вдавалося справлятися зі своїми завданнями? Дуже складні часи, особливо, як сьогодні сказав керівник обласного департаменту освіти Віктор Кімакович, ми думали, що карантин і ковід – це найстрашніше, що може відбутися в освіті, і далі буде легше. Але далі, на жаль, легше не стало, далі розпочалася війна, і ми також були змушені на це реагувати, на ці нові виклики. І ми зрозуміли, що нам нашу діяльність треба фокусувати, напевно, в першу чергу на учнях і вчителях. Що ми робили з цією метою? Відразу на початку війни, коли сотні тисяч українських дітей, десятки тисяч вчителів були змушені виїхати за кордон, до нас почали звертатися наші закордонні колеги, партнери із запитаннями, а як ви, власне, працюєте з вашими дітьми, які у вас освітні стандарти, які у вас системи оцінювання, і як ми могли би співпрацювати для того, щоб ваші діти у нас отримали якісну освіту. Ми зрозуміли, що потрібен якийсь ресурс, який би дав відповідь і нашим закордонним партнерам, і батькам, які з дітьми перебувають за кордоном, дав би відповіді на ті питання, які їх в той момент найбільше турбували. І ми зробили такий ресурс у співпраці з нашими партнерами. Ми створили спеціалізований сайт для тих, хто перебуває за кордоном, а також для урядів іноземних країн, де дали такий короткий, але досить деталізований, лаконічний опис української системи освіти, українських стандартів, української системи оцінювання. І цим сайтом, ми знаємо, що цим сайтом активно користуються за кордоном, як представники іноземних урядів, так і батьки дітей, українських дітей, які перебувають за кордоном. Далі ми розуміли, що ми мусимо надати підтримку вчителям. І ми знали, що вчитель перебуває, напевно, в найскладнішій ситуації в такий час. Тому що, з одного боку,
українські вчителі дуже часто самі перебували під обстрілами, дуже часто мали зруйноване житло, дуже часто мали загиблих родичів. А з іншого боку, вони приходили в клас, де може бути 25 або 30 дітей. В онлайні, звичайно, але ці дітки є, і у діток також стрес. І діти теж під таким величезним психологічним навантаженням. Дитина під час уроку могла розплакатися, дитина під час уроку могла вести себе непередбачувано. І вчитель повинен розуміти, що з цим робити, і водночас справлятися своїми власними емоціями. Знову ж таки, за підтримки партнерів, яких у нас досить багато, ми організували психологічну і психолого-педагогічну підтримку для вчителів. Десятки тисяч вчителів вже пройшли такі тренінги, які були організовані нами за підтримки наших партнерів. Станом на зараз ми проводимо тренінг для 2500 вчителів, який спрямований на зміцнення їхньої психологічної стійкості і на те, щоб вони могли поділитися своїми знаннями, уміннями з дітками і з батьками. Ну і третій напрям – це, власне, школа як інституція. Ми розуміємо, що підтримки потребують не тільки люди, а й інституції для того, щоб вони могли якісно працювати, добре працювати з нашими і дітками, і вчителями. І тут ми також пропонуємо рішення, зокрема і цифрові, про які сьогодні під час обласної педагогічної конференції я вже частково розповідав. Ми у співпраці з нашими чеськими друзями, з нашими чеськими колегами розробили і вже запустили в тестову апробацію інформаційно-аналітичну систему. Ми її поки що між собою називаємо Evaluate. Це така абревіатура, але зовсім скоро, коли ми розробимо відповідну документацію і затвердимо, це буде вже така усталена назва. І можу про неї також розповісти. Звичайно, для кого більш детально, для кого вона насамперед призначена? Ця система, чим вона цікава, і ми сподіваємося, що вона буде цікава не тільки нам, а і суспільству, починаючи від школи, від директора школи, засновника, тобто представника громади, і закінчуючи з пересічними громадянами, які зможуть отримати певну інформацію про заклад освіти. Про що ж йдеться? Серед повноважень Державної служби якості освіти є наступне повноваження. Ми допомагаємо школам, надаємо їм методичну підтримку у створенні внутрішніх систем забезпечення якості освіти. Створення такої системи передбачено законодавством і повинно включати в собі ряд процедур. Тобто, якщо простими словами говорити, школа повинна прописати у себе якісь процедури, як вона буде працювати з учнями, як вона працює з вчителями, як вона працює з своїм освітнім середовищем, як здійснюється управлінська діяльність у цій школі. І ці процедури ми їм допомагаємо створювати. З цією метою ми видали вже дві редакції так званої абетки для директора. Це такий посібничок, який директор може взяти, почитати, побачити, як таку систему можна створювати і отримати перелік ресурсів, де можна додатково дізнатися, почитати щось про такі системи, як це функціонує чи в Україні, чи в інших країнах. І ми зробили такий посібник, але ми зрозуміли, що для того, щоб такий інструмент був більш ефективним, директор повинен розуміти не тільки, що робиться в нього в школі, як він будує управління своєю школою, а ще було б цікаво, щоб директор мав можливість, чи директор, чи засновник закладу освіти, міг порівняти себе з подібними школами в своїй громаді, або в своїй області, або навіть в контексті всієї країни. І зрозуміло, що без цифрових рішень тут неможливо. Ми тому розробили таку систему, яка, по суті, є... ми оцифрували оцю абетку для директора, ми її завели в систему. Вона стала основою, так, для цієї системи. І ми зараз у вересні-жовтні місяці, я думаю, кінець вересня, початок жовтня, запропонуємо директорам шкіл, хто виявить таке бажання, взяти участь в апробації такої системи. Ми на кількох десятках шкіл вже її апробували навесні. У зв'язку з тими подіями, які ми зараз маємо в країні, ми трішечки призупинили цю роботу, але сподіваюся, що десь з кінця вересня, з жовтня ми зможемо відновити цю діяльність. І вже кілька сотень шкіл зможуть
попрацювати, оцінити, здійснити самооцінювання власних освітніх управлінських процесів через цю систему і побачити себе десь у контексті, уже як вони виглядають на фоні інших шкіл. Як можна зголоситися, хто буде мати бажання стати тими першими, котрі будуть у нас опробовувати? Державна служба якості освіти це орган, який має свої представництва в кожній області. І ми одразу, як тільки ми утворилися, один з наших таких стратегічних пріоритетів – це було безпосереднє спілкування з школами. У нас дуже хороший контакт практично з кожною школою, як на Івано-Франківщині, так і по всій Україні. Тому директори до нас звертаються, досить часто звертаються за певними порадами, ми до директорів звертаємося з якимись пропозиціями. Ми повідомимо всі заклади освіти в Україні про те, що ми розпочинаємо таку апробацію, ми надішлемо листи, ми надішлемо опис цієї системи деталізований, і таким чином, хто буде мати бажання, зможе долучитися до такої апробації. Давайте згадаємо про наших міжнародних колег. Вони також доклалися до цієї роботи. Я думаю, що це також буде і цікаво, адже, можливо, в них є більший досвід, чим вони навпаки доклалися через те, що досвіду немає ні в Україні, ні в Європі, і це щось нове, яке зацікавило не тільки українських освітян, але і європейських. Ви знаєте, це дуже важливе питання і хороша тема для дискусії, бо часом ми десь кидаємося в дві крайності. Одна така крайність, що ми все самі знаємо і можемо зробити, а інша така, що ми нічого не знаємо і треба все брати з-за кордону, і там все знають і зможуть нас навчити. Насправді, як завжди, правда десь посередині. І ми це зрозуміли, спілкуючись з досить тісно. У нас є партнери з Чехії, у нас є хороші партнери з Фінляндії, у нас є нашим таким ключовим партнером проєкт, який підтримується урядом Канади. Крім того, Державна служба якості освіти є учасником всеєвропейської постійно діючої конференції служб та інспекцій з забезпечення якості освіти. Тобто ми маємо хороший доступ, власне, до інформації, що ж робиться в нашій сфері у всій Європі. І не тільки у Європі. І ми розуміємо, що дуже багато речей, які ми зараз робимо, вони вже за кордоном зроблені. Скажімо, якщо говорити про цифровізацію системи забезпечення якості, наші чеські друзі тут стоять на крок попереду. Але ті речі, які ми зараз апробуємо, зокрема самооцінювання роботи закладу освіти, коли заклад через цю систему сам оцінює свою роботу, за певним алгоритмом, залучаючи учнів, залучаючи батьків, залучаючи громаду, ми розуміємо, що наші чеські партнери в такий спосіб не працюють. І їх уже цікавить от саме цей інструмент. І я не виключаю, що вони у майбутньому такі речі зроблять у себе. Тобто це такий, знаєте, мені здається, взаємовигідний обмін якимись рішеннями, якимись ідеями. І що цікаво, що тут всі у виграші. Тут така позиція він-він, переможець-переможець. І мені здається, що від цього виграємо як ми, бо ми отримуємо якісь нові рішення, нові речі для себе, для нашої системи освіти, але і європейська система щось від нас отримує. Але найважливіше, мабуть, тут йдеться також про наш імідж. Тобто вони розуміють, що образ України – це не тільки образ того, хто постійно приходить і просить «дайте». Ми щось їм можемо дати, ми також можемо запропонувати якісь хороші ідеї для Європи. Говорячи про цю програму, скажіть, будь ласка, її основні переваги, напевне, треба десь так викормити. І, можливо, навіть на тому досвіді тих закладів, де вже проводилося тестування, які відгуки, наскільки легко з нею працювати? Відгуки хороші. І тут питання, напевно, навіть не, мабуть, не в легкості, бо завжди все нове, воно не виглядає легким. Навіть той, хто, от такий простий приклад, якщо людина перший раз реєструється десь у Фейсбуці, воно на перший погляд все зовсім непросто. І десь пароль забув, і треба його відновити, і десь там неправильно помилочку пропустив букву в прізвищі, і що з цим робити, якісь такі елементарні речі. Але коли ти починаєш користуватися, чи таким рішенням, чи, скажімо, там, не знаю, Монобанк, чи ще якесь інше, Дія, скажімо, так? Та сама Дія, так. На початку ніби щось незрозуміло, але коли ти починаєш користуватися, ти починаєш інтуїтивно розуміти систему, і ти починаєш відкривати для себе всі її можливості.
Я думаю, тут буде подібна ситуація. Можливо, на початку воно буде десь незрозуміло і десь буде виглядати складно, але в майбутньому ми віримо, що ця система стане незамінним інструментом управління закладом освіти. Чому ми так думаємо? Тому що ця система відкриває, розширює рамки сприйняття системи для кожного директора школи. Якщо раніше директор бачив свою школу і десь щось розумів, знав про інші школи і спілкування з іншими директорами, то зараз ми сподіваємося, що зможемо через цю систему дати таку велику картинку для директора. Тобто він буде розуміти, отут є моя школа, я розумію, як вона виглядає в цій системі координат, але я можу її порівняти з іншими школами, незалежно від того, де ці школи знаходяться, в якій, на якій території України, чи вони в моїй області, в моїй громаді, чи вони десь знаходяться на протилежному кінці країни. І такий бенчмаркінг, так, таке, така можливість для порівняння, я не хочу говорити слово рейтинг, бо ми, це наша така офіційна позиція, ми проти рейтингування шкіл. І на те є багато причин, але директор повинен розуміти, де знаходиться його школа відносно якогось середнього рівня по Україні. І на нашу думку, це буде таким поштовхом до вдосконалення, таким поштовхом до зміни процесів у кожній школі. Ну, я б не хотів би так, можливо, голосно говорити, але я сподіваюся, що це буде революція, принаймні, у забезпеченні якості коли освіти. Коли ми говоримо про школи, мається на увазі школи у великих містах, чи навіть найменше село абсолютно може всі приймати участь? Абсолютно всі школи. Незалежно від розмірів школи, від того, де школа знаходиться, важливо, щоб був інтернет. Важливо, щоб був інтернет, щоб можна було підключитися до цієї системи. І більше того, ми віримо в те, що накопичення отаких великих масивів даних дасть можливість нам, і Міністерству освіти і науки генерувати і пропонувати якісь нові процеси, якісь нові процедури, якісь нові рішення для шкіл, у тому числі в залежності від того, де вони знаходяться, скільки учнів і вчителів там в школі працює і навчається. Тобто ми зможемо більш індивідуалізовано підходити до того, які рекомендації дати закладу освіти. Ми будемо більш індивідуалізовано підходити до того, яку програму, наприклад, порекомендувати для цього закладу освіти. Бо зараз, скажімо, у нас, якщо ми говоримо там про типові освітні програми, так? Ну, там вибір невеликий, там одна типова програма або дві типових програми. На основі них заклад повинен, вдосконалюючи цю типову програму, адаптувати її під себе. Використання такої системи дасть можливість на більш системному рівні пропонувати якісь рішення для закладу освіти. Ну, тобто ми сподіваємося, що використання цифрових рішень все-таки зможе нам дати такий, може, невеличкий, але все-таки прорив у забезпеченні якості освіти. Хотілося б ще звернути вашу увагу і увагу наших глядачів на проєкті Safe Space – невідкладна психологічна підтримка учнів та шкільних вчителів. Зараз це дуже важливо і хотілося, щоб ви трошки зупинилися на цьому. Так, ми зараз працюємо якраз власне над реалізацією цього проєкту. Це дуже важливий проєкт, адже ця програма підготовки роботи з вчителями, так, я вже частково сказав, 2500 вчителів мають можливість зараз пройти таке навчання. Чому це важливо? Тому що ця програма апробована вже у 2014-2015 роках в роботі з вчителями Донбасу. Близько 4000 вчителів вже пройшли таке навчання. Зараз ми розуміємо, що ця програма уже з врахуванням тієї апробації, яка відбулася, вона набуває особливої актуальності. І у співпраці з центром психічної підтримки Києво-Могилянської академії, а також за підтримки наших австрійських партнерів, у тому числі Федерального міністерства освіти і науки Австрії, ми змогли розгорнути цю програму у 2022 році. І зараз ці вчителі, які зголосилися до участі, мають можливість отримати таку психологічну і психолого-педагогічну підтримку. В чому ця підтримка полягає? Вчителі отримують інструмент, як себе підтримувати в ресурсі, як себе підтримувати в хорошій формі і як працювати з дітьми, як працювати, що важливо, з їхніми батьками, для того, щоб вони також могли мати оцей ресурсний стан, тобто цей хороший психологічний стан, для того, щоб можна було забезпечувати освітній процес. Хотілося б задати, ви за Донбас згадували, як зараз ситуація з тимчасово окупованими територіями, чи підтримуєте стосунки хоча б з тими викладачами, з директорами, котрі
чекають звільнення. Так, ми працюємо, ми намагаємося не втрачати контакт ні з ким. Наші обласні управління, які були на тих територіях, вони евакуйовані, але вони постійно тримають контакт з усіма директорами, які готові виходити на контакт. Ми розуміємо всі ризики. Ми розуміємо, що навіть вихід в ефір, вихід через інтернет, так, це може бути, ну, тут є певні ризики. Бо ми розуміємо, що там вже можуть бути провайдери країни-агресора, але тим не менш. Людина може мати просто проблеми. Може мати так, проблеми, але тим не менш, всі, хто готовий виходити на зв'язок, а таких абсолютна більшість, ми з ними підтримуємо контакт, ми їх підтримуємо, ми віримо у перемогу, ми віримо в те, що ця перемога буде... буде швидше навіть, ніж ми всі очікуємо, і що ми зможемо повернутися до навчання в звичайному режимі. Більше того, можу вам такий приклад сказати. Ми спілкуємося, наприклад, з школами, які фізично знаходяться на окупованих територіях, але колектив, керівництво евакуйоване, і вони зараз організовують дистанційну школу. І дітки з того міста, які також евакуйовані, йдуть до них в цю школу. І вони гордо можуть заявляти, що ми школа, наприклад, Мелітополя, чи там школа Маріуполя, номер такий-то. І ми працюємо, з нашими дітьми, маріупольськими, мелітопольськими, чи іншими з інших міст. І ці люди працюють, і вони вірять у те, що буде перемога, і вони зможуть повернутися до своїх будівель з такого онлайн-простору. Це важливо. Важливо, що є зв'язок. Власне, так, це я хотів почути. Тепер хотілося б поговорити з вами про обласну серпневу педагогічну конференцію «Освіта Прикарпаття в умовах воєнного стану». Ви там були, ви її сьогодні відвідали. Перекажіть нам, будь ласка, про що там мовилося, окрім того, що ви розповідали про ось цю систему. Дуже радісно було почути про те, що школи ведуть активну роботу з облаштування укриттів, з облаштування приміщень для того, щоб можна було відновити офлайн-навчання. Міністерство запропонувало кілька моделей організації навчання. Ці моделі максимально враховують той контекст, в якому ми існуємо, але вони розраховані, звичайно, на всю Україну. В залежності від безпекової ситуації на кожній території можна обирати або одну, або кілька таких моделей, комбінацію. Я думаю, що тут у нас на Прикарпатті, якщо я слухав доповідь керівника департаменту освіти і науки Віктора Кімаковича, і я розумію, що все-таки акцент буде робитися на організації офлайн-навчання у тих закладах освіти, де є така можливість, де облаштовані укриття. Якщо з певних умов у закладі освіти неможливо облаштувати таке укриття, немає підвалу відповідного, немає відповідного приміщення, або заклад освіти може бути, скажімо, з дерева побудований ще давно, то у такому випадку або буде організовуватися підвезення діток до інших закладів освіти, або буде організовано дистанційне навчання. Але важливо те, що керівництво області і керівництво освіти в області всі ці проблеми знають, володіють ситуацією досконало і приймають зважені рішення, враховуючи фактично контекст кожного закладу освіти. Це насправді найважливіше, бо зараз, напевно, як ніколи, треба врахувати буквально потреби кожної дитини, кожного вчителя. І, бо це, окрім освітнього, напевно, такого навантаження, має і соціальне навантаження. Тобто кожен має відчути, що про нього пам'ятають, що про нього думають, конкретно про цю дитину, конкретно про цих батьків, яким, зрештою, також треба працювати. І треба знати, що поки вони на роботі, дитина перебуває у безпеці і отримує освіту. І тому я можу тільки порадіти за те, що на Прикарпатті є, є таке розуміння ситуації. Яким буде, на вашу думку, новий навчальний рік 2022-2023? До чого треба готуватися? Які складнощі можуть бути, щоб ми були до них готові? Ви знаєте, ми вже починали розмову з того, що думали, що у 21-му році ми думали, що вже, напевно, все найскладніше було позаду, що ковід рано чи пізно ми подолаємо і все повернеться до того, як було. Я зараз би
напевно, не оцінював, це добре чи це погано. Я би таких кілька тез озвучив, а вже кожен може вирішувати для себе, добре це чи погано. По-перше, що стосується дистанційного навчання або технологій дистанційного навчання. Я думаю, що вони вже з нами назавжди. Бо окрім тих недоліків, які десь є у дистанційному навчанні, особливо, коли ми говоримо про початкову школу, з маленькими дітками, з дітками 6-7 років, працювати в дистанційному форматі – це мега складно. І, мабуть, такі дітки мали би бути в школі. Але, окрім цих недоліків, ми побачили багато переваг. Ми розуміємо, що ті переваги, які має дистанційне навчання, вони повинні бути імплементовані у звичайний освітній процес, навіть коли ми після перемоги зможемо повернутися в усі школи в офлайн. Бо я буквально вчора брав участь у такій конференції, яку організовувало наше київське міське управління, і там була можливість послухати відомого фінського експерта Арі Пока. І я думаю, що ми і після війни, і після подолання ковіду повинні використовувати такі можливості. Можливість підключення такого експерта з Фінляндії, з Америки, з Австралії, будь-звідки. Так? Тому дистанційне навчання вже з нами. І я думаю, що це назавжди. Головне, щоб воно було ефективним, бо багато нарікають, що це не ефективна форма навчання. Дитині потрібен вчитель. А вже тут наступне, про що треба говорити. Треба говорити про методики і про інструменти, як ми будемо імплементувати оці технології дистанційного навчання в освітній процес. І відразу треба сказати, що це не тільки наш виклик, це виклик для всього світу. Тому що ніхто не був готовий до впровадження масового дистанційного навчання. Жодна країна не була до цього готова. Так, якщо говорити про вищу освіту, університети, там американські, британські і українські, до речі, вони були набагато краще готові до імплементації такого навчання в масову практику. Але якщо ми кажемо про школи, то тут навряд чи знайдеться хоч одна країна, яка би була готова сказати, ми знали, що так буде, і ми, для нас це не новинка, в нас все готово. Тому всі працюють зараз. Всі зараз працюють над вдосконаленням методик, всі зараз працюють над вдосконаленням інструментів. І, до речі, ковід показав дуже цікаву штуку. Я думаю, що це теж безпрецедентна така річ, коли державні органи об'єднали зусилля з комерційними компаніями, такими як Google, Microsoft, там Intel і так далі, і продукують ці рішення. І я вірю, що за кілька років ми зможемо отримати хороші інструментарії для ефективного впровадження дистанційної освіти. І це друга така теза. І третя теза, я думаю, що ми теж уже набагато, принаймні набагато десятиліть наперед, не повинні забувати про безпеку. Ми у наших процедурах, коли оцінювали освітнє середовище, у нас там були критерії, які були пов'язані з безпекою освітнього середовища. Але ми точно не думали, що тут треба говорити про бомбосховища і про те, як діяти вчителеві і учням, коли на вулиці сигнал повітряної тривоги. Ми говорили про психологічний комфорт, ми говорили про антибулінгові політики, але ми не говорили про війну. Я думаю, що тепер після перемоги ми також не повинні забувати про те, чому нас вчить війна, бо, на жаль, наш сусід з нами поряд ще надовго. І це третя така теза, яка з нами залишиться ще надовго. Я думаю, що нам треба переосмислювати поняття безпеки в освітньому середовищі. Нам треба взагалі переосмислювати поняття безпеки в організації нашого життя і не тільки в школі. І над цим також треба працювати. Підводячи підсумки нашої з вами розмови, маєте можливість звернутися до своїх колег, освітян, зрештою звернутися до нашої аудиторії. Що би їм хотіли сказати на саме завершення розмови? Я би хотів сказати наступне. Я сьогодні про це говорив якраз на обласній конференції. Нещодавно передивився розмову з відомим франківцем, з Юрієм Прохаськом. І він сказав таку фразу, яка от просто мені вже кілька днів у голові крутиться. Він сказав, що кожна хвилина війни задовга рівно на хвилину. Тому що війни не має бути. Але війна є. Наш сусід, наш ворог
Росія вирішила, що війна має бути. Наш ворог вирішив, що нас не має бути. Але Збройні сили України, український народ мали серйозні аргументи і мають серйозні аргументи проти позиції нашого ворога. І коли вони там на передовій озираються сюди, мені здається, що найкраще, що вони можуть бачити, це те, що їхні діти йдуть до школи, що їхні діти вчаться, що їхні діти здобувають хорошу, якісну освіту, і що те, за що вони воюють сьогодні, завтра будуть реалізувати їхні дітки. Тому в мене єдине звернення до наших освітян – робити те, що ви робите. Тому що зараз найважливіше на своєму місці – робити свою роботу. А все, про все інше подбають Збройні Сили України. Тому треба вірити в Збройні Сили. Досить гарно закінчено. Як на мене, я так само ми в цей час дякуємо нашим ЗСУ за те, що маємо можливість працювати і робити свою роботу на місці. Дякуємо за мирне небо і бажаємо всім всього найкращого. І я дякую вам за розмову і слава Україні! Героям слава! До нових зустрічей в ефірі!